Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи – далі у випуску. Мала місце дідівчина, а зброю зберігали з порушенням. Слідча комісія МВС оприлюднила перші висновки після перевірки військової частини, у якій служив стрілець Артемій Рябчук. Одяг, знаряддя праці та кістки стародавніх тварин – усе це знаходили археологи під час будівництва Решетилівської траси. Тріскається, пересихає та обвітрюється на морозі. Як зарадити сухій шкірі взимку? Про це та інше більш детально. У військовій частині Нацгвардії у Дніпрі спеціальна слідча комісія МВС підтвердила факти дідівчини. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін на своїй сторінці у Фейсбук. Комісія провела анкетування особового складу частини номер 3021 та виявила факти позастатутних відносин. Проте це не свідчить про мотиви розстрілу, уточнили в міністерстві. Окрім цього, слідча комісія зафіксувала і порушення умов зберігання зброї у військовій частині Нацгвардії України. Нагадаємо, 27 січня на дніпровському підприємстві «Південмаш» солдат-строковик Артемій Рябчук вбив 5 людей та ще стільки ж поранив. ДБР вивчає 3 версії трагедії – позастатутні відносини у військовій частині Нацгвардії, психічне захворювання Артемія Рябчука та ймовірний стан афекту та доручення про злочин іноземними спецслужбами заради дестабілізації правопорядку в країні. Слідча комісія поки що встановлює обставини стрілянини. Нові деталі трагедії обіцяє оприлюднити наприкінці тижня, додав Євгеній Єнін. Вже до початку ґрунтовного аналізу анкет, яке от-от розпочнеться, можу сказати, що комісією виявлено факти позастатутних відносин. Отримані матеріали будуть скеровані ближчими днями до ДБР. Друге. Комісією виявлено порушення порядку та організації несення служби, що і призвело до трагедії. Порушено порядок доступу до кімнати зберігання зброї. Зафіксовано відсутність контролю за замиканням ставниці для зброї, яка б мала бути належно замкнута. Перелякана, але жива. У Дніпрі пожежники врятували з полум'я жінку. Зайнялося в одній з квартир двоповерхового будинку Самарського району Дніпра. На виклик моментально виїхали рятувальники двох пожежних частин. На місці вогнеборці встановили – горить на першому поверсі, а всередині б'є на сполох власниця. Пожежа виникла в коридорі однокімнатної квартири, тож дим та вогонь заблокували вихід, а вибратися через вікно заважали металеві грати. Тому жінка опинилася в пастці. Вогнеборці зрізали решітку, витягли постраждалу через вікно на свіже повітря і передали медикам. Але від госпіталізації вона відмовилася. Із задимлених приміщень другого поверху надзвичайники вивели ще двох мешканців. Гумбу виключали, все, розеток. Давай вікна відкривати. Хватайте, на мене наче вогонь сипаться, чуть-чуть волосся загорілися. Приїхали пожарні, я ж позвонила пожарну і спасли мене, витягли. Я закрилася платком, ходила то по хаті. Розмалювали дитячу залізницю. У Дніпрі в парку Глоби невідомі розмалювали балончиками вагон дитячої залізної дороги. Процес паплюження самі ж і зафільмували. На цьому відео видно, як кілька хлопців нанесли напис на вагон, що вже не їздить. До поліції про вандалів повідомили, хто горе-художники наразі з'ясовують. Мільйон гривень щомісяця – такий прибуток мали власники підпільної нарколабораторії – мешканці Дніпра. Незаконний бізнес організували на території Нікопольського району. В одному із сіл налагодили виготовлення метамфетаміну, метадону і солі. Збували товар через інтернет. Під час обшуків лабораторії правоохоронці вилучили більш ніж 400 каністр з речовиною для вироблення психотропів. Вдома в наркодільців знайшли понад 20 тисяч доларів та 18 кілограмів готового товару. За цінами чорного ринку вартість вилучених речовин – майже 5 мільйонів гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що вказані особи 98-го року народження, проживають вони наразі в місті Дніпро. Обидва, один із них має власну квартиру, інший знімає помешкання. Займаються вони цим напротязі вже не одного року. Приблизний їх заробіток щомісяць складає понад 1 мільйон гривень.
Обережно, на вас полюють шахраї. Щороку махлярство набирає обертів. Зловмисники вигадують нові схеми нечесного заробітку, смс, телефонні дзвінки, візити додому та навіть виграші. Все, аби виманити в довірливих громадян паспортні дані чи реквізити банківських карток. Фахівці вкотре просять не розголошувати персональні дані, ні в якому разі не можна казати термін дії картки, коди та паролі. Із такими знаннями аферисти запросто можуть позбавити вас грошей. Та що ж робити, якщо ви все-таки вскочили в халепу, у прес-центрі відкритого розказав державний адвокат Олександр Ковальов. Якщо взяли кредит без відома, тобто скористались документами, то звернутися до поліції з заявою про вчинення шахрайства і звернутися до банківської установи з повідомленням про те, що там скористались даними. І в такому випадку, маючи на увазі звернення, я маю на увазі письмове звернення, теж в письмовій формі звернутися для того, щоб зафіксувати, тому що в телефоні це не завжди фіксується і не завжди можна довести факт звернення. $500 до ковідної тисячі почнуть виплачувати із середини березня. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Зараз на ці кошти можуть претендувати майже 500 000 українців, які зробили щеплення бустерною дозою. Крім того, гроші від єПідтримки можна буде витратити впродовж не 4, а 9 місяців із дня зарахування. Нині в застосунку дія. Громадяни оформили 9,5 мільйонів електронних карток та вже витратили понад 2,5 мільярда гривень. Зміни почнуть працювати з 14 березня цього року. Також розширюємо функціонал програми і українці, яким більше 60 років, а також особи з інвалідністю першої та другої групи, зможуть використати ковідні кошти на придбання ліків та оплату житлово-комунальних послуг вже в цьому місяці. Відсьогодні у Швеції скасовуються всі ковідні обмеження. Бари та ресторани починають працювати в нормальному режимі і без обмежень за кількістю відвідувачів. У громадському транспорті більше не вимагатимуть маску і ковідні паспорти. Все завдяки високому рівню вакцинації. Зараз в Україні щеплено 83% населення. Водночас при перших симптомах хвороби влада рекомендує громадянам залишатися вдома і уникати багатолюдних місць. Нагадаємо, у Швеції до останнього обмежувальні заходи були м'якшими, ніж у сусідніх країнах, і носили переважно рекомендаційний характер. Наприклад, навесні 2020-го, коли більшість європейців не могла виходити з дому без поважної причини, у Швеції можна було збиратися групами до 50 людей. А ходити в масках шведам офіційно порадили лише у січні 2021 року. Проте країні не вдалося обійтися без жорстких обмежень. Зараз люди радіють, що їх нарешті скасували. Тільки оплески – це велика радість. Ви розумієте, це як прокинутися від поганого сну. Це трохи страшно. Вже звикли до обмежень та заборони спілкування з тими, ким хочете. Але я думаю, що це необхідно, і я насправді щасливий. Це дуже приємно – вийти на вулицю, зустрітися з усіма друзями, родиною та просто повеселитися. З 1 квітня на вільний продаж табу. За кілька тижнів українці зможуть придбати антибіотики в аптеках лише за електронним рецептом. Так вирішили в МОЗ. Таким чином, у відомстві хочуть розв'язати проблему неконтрольованого використання препаратів під час самолікування. За даними Центру громадського здоров'я, майже 64% людей вважають, що гострі вірусні інфекції та застуду можна лікувати антибіотиками. Проте це помилка, наголошують фахівці. Ці антибактеріальні препарати знижують імунітет і можуть спровокувати загострення хвороб. Вірусну інфекцію ніколи не починають з лікування антибіотиками. Антибіотики не діють на вірус, антибіотики діють на бактерії. На жаль, на сьогодні більшість населення звикло займатися самолікуванням, що є недобре. Чому? Тому що антибіотики – це лікарські засоби, які мають свої показання, протипоказання, побічні дії. Ліки безкоштовно. Вже майже 5 років в Україні реалізується програма «Доступні ліки», за якою пацієнти можуть отримати необхідні медикаменти безкоштовно або з частковою доплатою. Нині до програми входять понад 350 лікарських засобів,
Вона поширюється на хворих із серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу, бронхіальною астмою та розладами психіки. Отримати ліки безкоштовно можна лише за електронним рецептом від свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. У разі, якщо в аптеці вам відмовили у наданні безкоштовних ліків, можна поскаржитися до керівництва місцевого управління охорони здоров'я. Можна звертатися на гарячу лінію, знову ж таки, 1677. Можна на сайті Національної служби здоров'я України звернутися по зверненню громадян, але всі ці звернення, вони повинні бути обґрунтованими. Пацієнти повинні, перш за все, уточнити, чи повинна ця аптека надати необхідні препарати або безоплатно, або із частковим відшкодуванням. Знов відтермінували. Дистанційне навчання для учнів 5-11 класів у школах Дніпра подовжили. Про це повідомили в міському департаменті гуманітарної політики. Відтак 10 та 11 лютого школярі ще навчатимуться онлайн. Нагадаємо, повертатись за парти учні мали 9 лютого. Світло бути. Перехід між вулицею Чорноземною та провулком Рубіжним за місяць буде вночі освітленим. Тут вже змонтували стовпи, протягли електромережу та почепили ліхтарі. Комунальники почали працювати на початку лютого. Обіцяють, до кінця місяця люди вже йтимуть освітленою дорогою. Прохід між вулицею Чорноземною та провулком Рубіжним. Поряд балка, кущі. Вночі тут ходити моторошно та небезпечно, кажуть місцеві. Ночі темно, ну все стрьомно проходити треба. Хто не знає, побаюсь. Ну, п'яний якийсь вискочить, неожиданно. Дмитро щодня повертається з роботи додому цією дорогою. Неодноразово чув від колег, що на людей тут інколи чатують злочинці. Ще за радянських часів на вулиці Чорноземній і на провулку Рубіжному світло провели, а про перехід між ними забули. Тож люди зазвичай оминають цю ділянку дороги або ж... З фонариком ходимо. Та наприкінці 2021-го очільник Дніпра Борис Філатов, звітуючи про зроблене за рік, пообіцяв, світло між Чорноземною та Рубіжним буде. Місцевим чекати довго не довелося, роботи вже тривають. Двадцять хвилин на висоті, одна-дві внизу. У Руслана та його колеги така трудофізкультура починається о 8:00 і закінчується пізно ввечері. Загалом мають змонтувати 20 світильників. Як часто так приходиться вверх-вниз, вверх-вниз? Та дуже часто. Цілий день так. Робота у хлопців небезпечна. Висота від люльки до землі чимала. Поначалу було страшно, а потім нормально, воно привикається. А чого страшно? Ну, поначалу. Я тільки прийшов. Такого не знаєш? Ну, високо. Аби роботи проходили безпечно, з хлопцями в команді – майстер. Вважається, якщо вище 3 метрів, вже зона повищеної опасності. Тобто, ну, робота на висоті. Соблюдати, звісно, треба правила техніки безпечності. Для цього проходимо інструктаж. Електромонтери обіцяють, до кінця лютого дорогу між вулицею Чорноземною та провулком Рубіжним повністю освітлять. На даному участку планується встановити 20 опор, 20 кронштейнів, 20 світильників і приблизно 700 метрів самонесущого проводу. Якщо на вашій вулиці теж темно вночі, комунальники радять звертатись із заявою до міськсвітла або телефонувати на гарячу лінію міськради. Олександр Тушенко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». А ось робочий день електромонтерів, які працювали сьогодні на набережній Перемоги, закінчився на лікарняному ліжку. У районі другого житломасиву двоє робітників впали з автовишки. Спецтранспорт зачепила вантажівка, яка проїздила повз. У цей момент на висоті виконували роботи двоє електромонтерів. Один з них упав на землю, інший був прикріплений паском безпеки до автовишки. Однак в момент зіткнення його кидало з боку в бік. Обох постраждалих ушпиталили. Деталі про стан їхнього здоров'я уточнюються. Третя поліцейська станція запрацювала у Слобожанській територіальній громаді. Такі станції – частина проєкту «Поліцейський офіцер громади». За його задумом, один правоохоронець – це дільничий, ювенальний, патрульний та дозвільник в одному обличчі. Тепер у Слобожанській громаді 4 офіцери. До кінця 2022 року штат планують розширити до 5 співробітників. Поліцейські офіцери громади, які працюють на території Слобожанщини, вони
правильно розподілені по старостинським округам. Тобто їм не треба, громада досить велика, фактично 23 тисячі населення, і не треба кожного дня їздити на одну поліцейську станцію, втратити час, паливо, ресурси автомобіля. А ті поліцейські громади, які живуть тут недалеко, мають можливість працювати біля свого дому, мають можливість бачити своїх сусідів, мають можливість більше часу приділити саме безпековим проєктам цього старостинського округу. Яскраві ігрові кімнати, затишні спальні та тепла підлога. У Кривому Розі в розпалі капремонт дитсадка «Ясел» номер 180. Осучаснення комплексне. Підрядники замінять усі комунікації, утеплять стіни і фасад, зроблять різнокольоровими дитячі кімнати. Як змінюється дошкільний заклад – у нашому наступному сюжеті. Дитячий садок «Ясла» номер 180 – один з найбільших у металургійному районі Кривого Рогу. У закладі 11 груп, які відвідують понад 200 дітей. У мене ходив мій старший син в цей садок, з самого ясельки до найстаршої групи. І так само я віддала свого вже молодшого дитиночка, він на даний момент у нас в молодшій групі. Я вважаю, що тут дійсно потрібно було робити реконструкцію, так як на території дуже мало для дітей зроблено, для того, щоб вони знаходились от іменно в ігровій зоні. Таке масштабне оновлення вперше в історії дошкільного закладу, розповідає директорка Катерина Рожко. І як ви бачите, тут поряд багато будівель і всі дітки до нас ходять. Ми сподіваємося на кращі умови перебування наших, кращі безпечні умови перебування наших діток в закладі. Підрядники вже завершили демонтаж всередині. Нині працюють над покрівлею. Вона буде мембранна з довговічних матеріалів. Лишили тільки коробку. Всередині зняли до плит і підлоги, все, і навіть покрівлю зняли до плит перекриттів. Це нова вентиляція, нові слаботочні системи. Тобто це будуть нові групи, новий садочок сучасного рівня з меблями, з оформленням. Дитячий садочок буде енергоефективним. У будівлі утеплять стіни, встановлять енергозберігаючі вікна та облаштують вентильований фасад. А в кімнатах на першому поверсі облаштують теплу підлогу. Спальні та ігрові осучаснять і зроблять різнокольоровими. Також заплановано в цьому сучасному закладі сучасний харчоблок і дуже цікаві вуличні виходи, благоустрій, і ми маємо надію, що і батькам, і дітям буде дуже цікаво і добре знаходитись у цьому закладі. Незабаром до ладу приведуть і територію навколо садочка, встановлять кілька альтанок, облаштують ігрові майданчики. Марія Требушенко, Open News, телеканал «Відкритий». Лівобережний канал Кам'янського відновлять, заглиблять та з'єднають із Блакитним озером і Кирилівським каналом. У профільному департаменті міськради кажуть, у лівобережній частині міста немає дренажної системи, тому вся дощова вода стікає в один канал. Тому він так зараз замулений, що має глибину всього 20-30 сантиметрів замість 3,5 метрів. Щоб розчистити канал та запобігти підтопленню розташованих поряд будинків, розробили відповідний проєкт. Він – частина нової екологічної програми Кам'янського на 2022-2025 роки. Роботи у два етапи. Перший передбачає розчищення берегів та заглиблення каналу. Друга частина проєкту – це буде робитися прорізь до самого Блакитного озера. Це буде прорізь і під новим мостом, і під п'яною дорогою так званою, і до, я ж кажу, до самого каналу. Це забезпечить нам те, що у дренажному каналі буде проток води, вона стане проточна, вона не буде так заїлюватися. Кістяні знаряддя праці, прикраси доби пізньої бронзи та навіть рештки черепахи, якій 3000 років. Ці та інші артефакти знайшли археологи під час будівництва Решетилівської траси, що має з'єднати Дніпро та столицю. Усі знахідки можна тепер побачити на виставці, яка відкриється в місті 14 лютого. Із шару ґрунту історики дістали вже понад 3000 різноманітних стародавніх деталей. Кажуть, усі вони мають історичну цінність і наразі у процесі обробки. Виставка безкоштовна, експонуватиметься до 20 лютого на вулиці Воскресенській, 24. Можна буде не тільки доторкнутися до експонатів, а й через 3D-окуляри побачити процес розкопок. Ба більше, поспілкуватися наживо з тими, хто досліджує історію.
Ми розкопували найрізноманітніші пам'ятки, починаючи від раннього бронзового віку, тобто це 3 тисячі років до нашої ери або 5 тисяч років від нас. І найближчі до нас артефакти були знайдені в шарах, які датуються часом українського козацтва і навіть 19 століття. Будівництво триває з нуля, тому при проходженні окремих ділянок у нас з'явилася можливість провести археологічне дослідження на ділянках, де буде проходити сучасна траса. У нас буде можливість інтерактивно подивитися саме в 3D-моделях за допомогою окулярів подивитися виставку, не виставку, а місце, де було знайдені знахідки, а також побудована дорога. Шкіра лущиться, червоніє, а на губах та руках з'являються болючі тріщини. Такі проблеми – постійні супутники холодної пори року. Стикаються з ними як жінки, так і чоловіки. Секрети догляду за шкірою взимку та поради майстрів краси збирала наша Марія Трибушенко. Зима – справжнє випробування для шкіри Валерії. Мороз, сніг, низька температура та приміщення із сухим повітрям. Як наслідок – подразнення та тьмяний вигляд шкіри обличчя. У мене дуже суха кожа, із-за вітру і сильно низьких температур у мене ще плюс з'являється висипання. Покращити ситуацію допоміг спеціальний догляд, який дівчина підібрала за порадою косметолога. При очищенні кожи я починаю використовувати вмісто просто пінки, якийсь крем-гель для очищення. Він більш ніжно впливає на мою кожу, вона становиться більш гладкою, ніжною, більш увлажненою. Також звичайний крем я стараюся замінити на крем, в составі якого є вітамін С. Окрім стандартних етапів догляду за шкірою взимку, очищення, тонізування, зволоження і живлення, до свого щоденного догляду можна додати сироватку. Вона підвищить тривалість дії активних речовин крему, скоротить появу зморщок та відновить еластичні шкіри. А от від засобів догляду, у складі яких є спирт, краще відмовитися, розповідає косметологиня Вікторія Лобань. Совет обратить внимание на такой обязательный этап очищения, как тонизирование, то есть пользование тониками или лосьонами. А очень часто пациенты и люди с проблемной кожей пользуются тониками, в составе которых есть спирты. А это очень-очень вредно, потому что спирт повреждает гидролипидную мантию кожи, кожа становится очень сильно проницаема к загрязнениям с окружающей среды. Взимку доглядати за шкірою варто не лише жінкам, а й чоловікам. У большинства мужчин очень проблемная кожа, то есть чувствительная, склонна к расширенным сосудам, то есть купероз или розація. И так как мужчины практически не ухаживают за своей кожей, ну хотя бы даже там умываются, то им необходим также защитный крем от обветривания, который будет спасать от перепадов температуры. Проблему лущення губ вирішить пілінг. Зробити його можна власноруч. Для цього цукор і мед треба змішати у посуді, потім додати оливкову чи кокосову олію та перемішати. Після завершення процедури нанести бальзам. Про зволоження та догляд подбали. Наступний крок на шляху до гарного та здорового вигляду обличчя – правильно підібраний тональний крем. Він має бути збагаченим оліями та вітаміном Е, діляться візажисти. Тональна основа, вона мало того, что должна быть и с уходовыми компонентами, не подсушивать, но и, конечно, не забываем о цвете кожи. Летом у нас более теплый оттенок кожи, зимой мы всегда светлее, поэтому важно не забывать о том, что и тональный крем желательно после лета сменить на более светлый. Важливо піклуватися про шкіру не лише зовні, а й зсередини. Випивайте не менше як 1,5 літра води щодня, вживайте більше свіжих овочів та фруктів, а перед виходом на вулицю не забувайте про шапку, рукавички та бальзам для губ. Марія Трибушенко, Ярослав Засоба та Максим Іщиряков. Open News, телеканал «Відкритий». 12 медалей завоювали юні легкоатлети Дніпропетровщини на чемпіонаті України в Сумах. В активі наших спортсменів – 2 золоті, 7 срібних та 3 бронзові нагороди в особистих видах програми. Всеукраїнський турнір розкрив нові таланти. Зокрема, Олександр Проценко – 16-річний стрибун, дворазовий срібний призер цих змагань. Про талановитого вихованця Дніпровської спортивної школи номер 3 В'ячеслав Куліш розкаже. Попал.
У цій останній спробі 16-річний Олександр Проценко зміг застрибнути на п'єдестал. Хлопець показав результат 13 метрів і 73 сантиметри та посів друге місце в понтрійному стрибку. Причому свій особистий рекорд юнак покращив на півметра. Це дорого коштує, зазначає спортсмен. Тяжелі було на тройному, у мене була кріпатура після длини. Ну, я зібрався на останній попитці і пригнув. По прыжку я зрозумів, що далеко вже. Я почувствовал, хорошо было. Другу срібну медаль Олександр завоював у стрибках у довжину. У своїй найкращій спробі він і тут встановив власний рекорд – 6 метрів 81 сантиметри. Легкою атлетикою юнак займається 5 років. Каже, кайфує під час польоту. Мені подобається пригати. Бігати не сильно, але пригати чувствую. Таке, скажіть, чувство, ну, свободне таке, коли пригаєш. Приємно. Наставники виокремлюють характер і талант спортсмена. Акцентують, у хлопця є всі дані, необхідні для стрибуна у довжину. Я на нього звернула увагу, коли ще відбір був і все дивилися. Він дуже швидкий мальчик, а це в легкій атлетиці дуже важливо. Тобто там вже можна, коли є швидкість, розвивати, в принципі, дуже багато видів. Тепер легкоатлет із Дніпра має шанс вирушити на юнацький чемпіонат Європи. Проте для цього спортсмену треба як слід готуватися. На відбірковому чемпіонаті України увійти до трійки найкращих та виконати спеціальний норматив – стрибнути на 7 метрів. Треба преодолеть себе, дуже сильно постаратися, зробити об'єм роботи хороший, плюс ще не травмуватися і не перегрузити. І я думаю, він зможе. Перспектива є. Відбіркові національні змагання проведуть у червні, а вже у липні в Ізраїлі стартує юнацький чемпіонат Європи з легкої атлетики. В'ячеслав Куліш, Михайло Шарай, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Дякую, що з нами, і до зустрічі у наступному випуску новин на відкритому.